Слава нації, шановне панство! Я рада вас бачити і щиро вам дякую, що ви долучилися на наш другий канал «Студія Фаріон». І, власне, на цьому каналі, я так сподіваюся, я і промовляю, бо поки що маємо проблеми із каналом, де нас майже 260 тисяч, але ми працюємо невідступно, хоч якби наші вороги не хотіли нас заблокувати. Дуже дякую вам, що ви поширюєте наше відео, за те, що підтримуєте нас фінансово, і за те, що ми спільно з вами творимо зовсім інший, абсолютно невластивий для абсолютної більшості так званих блогерів, інформаційний простір. Я, звісно, говорю лише про те, що мене найбільше хвилює і що мене найбільше болить. Тому сьогодні поговоримо, мабуть, на до певної міри несподівану для вас тему, але вона свідчить про колосальні загрози у розгортанні нашої війни уже впродовж другого року. Йдеться про чинник китайський. Як на мене, саме на другому році війни Китай розпочав свою гру, намагаючись у цій війні здобути значною мірою свою суб'єктність і посісти належне місце, як вони вважають, у геополітичній карті. Про що це свідчить? Про це свідчить заява від Китаю, яка складається із 12 пунктів, що, на мою думку, є безпрецедентним цинізмом, ватою слів, дикою брутальністю, за якою ховається відкритий ворог, використовуючи, звичайно, своє начебто нейтральне становище. І щоб насправді зрозуміти, наскільки небезпечним для нас є Китай, порівняно, скажімо, з Іраном чи порівняно з Північною Кореєю, проаналізуємо усі тих 12 пунктів, власне, в плані риторичному і в плані філологічному. Бо ніхто з нас, ніхто у цілому світі не може обійтися без філології, не може обійтися без слова. Коли ми почнемо аналізувати тих 12 пунктів від Китаю, то зрозуміємо засадниче і основне. Китайці порушили принцип свого відомого філософа Конфуція. Бо Конфуцій свого часу сказав, що якщо ви щось неправильно називаєте, то ви неправильно робите. Коли ви щось неправильно робите, ви опиняєтеся в хаосі. Це мене тішить, тому що все те, що китайці позагортали в слова, є суцільною брехнею. Це означає, що вони роблять абсолютно неправильно, і на них чекає неминучий хаос. Інша річ, аби цей хаос не зачепив нас. Тому нам треба бути дуже обережними, дуже глибокими і дуже невідступними в тому, аби здобути безапеляційну перемогу над дикою Москвою, в якій, як бачиться, Китай зовсім не зацікавлений. Отже, а тепер до аналізу слів, які є у головах кожного з нас. І той, хто вміє тими словами послуговуватися, той насправді володіє світом. Отже, подивимося у глибочезну китайську брехню, у мотлох їхніх слів. 12 пунктів. Перше – поважати суверенітет усіх країн. Записано як ключовий посил. Пишуть ті, які закликають нас не використовувати подвійні стандарти. Пишуть ті, які абсолютно не поважають суверенітет України, тому що не засудили агресії Москви. Китай цікавить лише їхній суверенітет і суверенітет Москви. Китай цікавить біполярна модель світу, а може й триполярна модель світу, в якій Україні немає місця. Тобто відразу з першого пункту Китай бреше, заперечуючи свого ж великого Конфуція. Пункт другий. Відмовитися від менталітету холодної війни. Що це означає? Це означає, що Китай чітко заявляє, що Україна не має вступати до блоку НАТО. Це означає, що Китай вступає у відкриту і навіть наступальну конфронтацію із НАТО, тому що НАТО, найактивніше беручи участь в озброєнні України, бо усвідомлює, що якщо впадемо ми, то наступні будуть
вони. НАТО також вже усвідомили, що насправді, перемагаючи на полі битви і опановуючи нашу зброю, ми таким чином станемо повноправними членами цього блоку і нема чого шукати якихось нових утворень, як це було у березні минулого року. Саме в межах цього блоку нам треба діяти. Китай тим дуже стурбований. Чому Китай тим дуже стурбований? Тому що тим дуже стурбована Московія. Отже, Китай знаходить ватяну, цинічну, примітивну, убогу упаковку для того, щоб проартикулювати те, що є альфою і омегою геополітичної доктрини Москви. Не пустити Україну в НАТО. І це спрацювало, починаючи з 2008 року. Бо якби ми тоді вступили в НАТО, війни би сьогодні не було. Але ми в НАТО не вступили в 2008 році не тільки тому, що проти цього був Путін. Не тільки тому, що проти цього була Франція, Німеччина, а інші країни байдуже за тим спостерігали. Ми не вступили в НАТО тому, що ми заводили в парламент ворогів України. І ці вороги України досі сидять в парламенті. Ну, хоч би, до прикладу, такий собі Шуфрич, якого так розкішно на Майдані визволяв такий собі півець Вакарчук, який казав, що історію, українську мову, традицію, певних героїв, звісно, що це Бандеру, треба вивести за дужки. Ось такий у нас півець Вакарчук є. Отже, це щодо другого. Отже, Китай не просто тут лукавить. Китай просто висуває свою вимогу, що Україна не має вступити в НАТО. Дякуємо. Це все те, що говорить Китай, і все те, що домагається Московія, ми як маємо робити? Навпаки. Китай лише підтверджує правильність нашої позиції руху в НАТО. Пункт третій. Припинити вогонь. Слухайте, на тему «припинити вогонь» ми вже давним-давно знайомі. Пригадуєте, як 15 лютого 2015 року Порошенко закликав припинити вогонь. Ми реально вогонь припинили. Скільки ми отримали убитих? Ну, щонайменше 1015. Китай просто повторює те, що колись говорив Порошенко. А чом би ні? Чом би знову не завести той меседж, так би мовити, і цей посил в українське суспільство припинити стріляти? Скажіть, будь ласка, хто перший розпочав цю війну? Це Україна почала бомбити Московію? Чи це Московія почала бомбити Україну рік тому? То до кого звертається Китай? У них проблеми з зором, у них проблеми з вухами? Ні. У них проблема з мозком, тому що в їхньому мозку відсутня Україна як суверенна, самодостатня і сильна держава. Китай переслідує лише свій інтерес. А його інтерес – це його змагання з Америкою. А Україна опиняється між Америкою і Китаєм у своєму давно історично зумовленому двобої з дикою Москвою. Далі, наступний пункт. Отже, припинити вогонь – це означає скласти зброю. Це означає впасти під чобіт Москви. Це означає викинути білий прапор. Це означає сказати, ми не хочемо жити. Ми хочемо вмерти, бо так хоче Китай. Та пішли ви. 4. Розпочати мирні переговори. Між катом і жертвою, китайці, перемовин не буває. Знаєте, як свого часу казала очільниця Ізраїльської держави Голда Мейєр, вони хочуть нас вбити. Ми хочемо жити. У нас нема території для компромісу. Так от миру між катом і жертвою бути не може. Може бути тільки знищення ката. Тому що кат є катом не лише для України, а для усього вільного демократичного світу. А Китаєві до демократії, як до неба рачки. Наступний пункт. Вирішити гуманітарну кризу. Для чого нам, нешановні китайці, вирішувати гуманітарну кризу, коли нам треба перемогти у війні? Коли ми переможемо у війні, коли ми отримаємо зброю, у нас не буде гуманітарної кризи. Я думала, що ви трохи мудріші, і ви опанували елементи будь-якої філософської системи. А основа будь-якої філософської системи полягає в якому принципі? У принципі детермінізму. А що таке принцип детермінізму? Це причина і наслідок. Наша нам ваша гуманітарна допомога? Нам потрібна зброя, щоб ми знищили того, хто призводить до потреби мати гуманітарну допомогу. Китайці, ви ходите на головах чи ви ходите на ногах? Ви нас маєте за варіатів? Якщо з вашими мозгами проблеми, то у нас все гаразд. Ми знаємо, де причина, а де наслідок.
підтримувати безпеку атомних електростанцій. Знову ж таки, де причина, а де наслідок. Замість того, щоб засудити ядерний тероризм Росії чи Московії, ми чуємо якісь зужиті, нікчемні словечка, щоб підтримувати безпеку. Як можна підтримувати безпеку там, де сидить варвар, дикун, ворог, нелюд? Як можна з людьми, які несуть ідеологію вбивства, дбати про безпеку? Найкращий спосіб безпеки – це їхнє абсолютне знищення. Тобто Китай не засуджує ядерного тероризму, який вперше за час існування світу організовувала дика Москва. І Китай саме цю дику Москву підтримує. Молодці китайці! Зменшити стратегічні ризики. Не можна використовувати ядерну зброю і необхідно протидіяти її застосуванню. Боже, як зворушливо. Це давним-давно всім відомо, що, власне, тоді, не дай Боже, якщо б застосували ядерну зброю, то передусім загинули би ті, які б її застосували. Ну, щоб оці плачі виголошувати на теми ядерної зброї, треба просто написати великими буквами, можна своїми ієрогліфами написати, що основний агресор сьогодні в світі – це Москва. І до того часу, поки Москва не буде знищена, завжди над нами буде дамоклевим мечем висіти ядерна загроза. Отже, ви далі брешете, ви далі не називаєте речі своїми іменами. Звісно, що у нас знайдуться такі м'якотілі політтехнологи чи політтехлохи, які будуть розповідати, що ось цей пункт нам підходить. Китай проти застосування ядерної зброї. То чому Китай не визнає Московію агресором? Далі. Десяте. Припинити односторонні санкції. О, це мрія Путіна. Звісно, що це Путін сі у вушко влив цю думку. Це, власне, те, від чого страждає Росія. Не так, як би ми хотіли. Ми би хотіли, щоб ці санкції їм відкрутили голову навіки вічні. Натомість санкції обходять. Натомість санкції мають половинчастий характер. Натомість Європа не готова ухвалити такі санкції, які би знезброїли Московію економічно. Але чи ми можемо мати претензії до Європи? Ні. Ми не можемо мати претензії до Європи, тому що, до прикладу, у нас в парламенті депутати отримали додаткову оплату за своє сидіння в парламентах у січні. Тобто 100% премії за їхню тяжку роботу в січні. Не збільшення зарплати нашим воїнам, а збільшення зарплати депутатам. І ми можемо... І ми хочемо тут висувати якісь претензії, що Європа не ухвалює належних санкцій. Але ось цей пункт про санкції, так само як пункт про холодну війну, означає тільки одне, що так званий Сі вербалізує те, що каже Путін, тільки більшою кількістю ватяних слів. Пункт 11. Забезпечити стабільність ланцюжків виробництва та поставок. Звичайно, Китай дуже переймається тим, щоб український хліб, до прикладу, їхав до Африки. Так, бо голодна Африка викликає у нас неймовірний жаль і печаль. Натомість щоденне вбивство українців китайців абсолютно не хвилює. Головне, щоб танкери із хлібом чи ще там з чимось рушили нагодувати Африку. Гарний підхід у Китаю. Прекрасно. Можна лише побажати їм, усім, відчувати те, що відчувають українці упродовж року. І нарешті останній пункт, бо, направду, це огидно все читати. Це яскравий приклад виродження людства. Це яскравий приклад повної деморалізації цієї цивілізації, яка називає себе східною цивілізацією. Сприяти післявоєнному відновленню в зонах конфлікту. Зверніть увагу, що в цьому ідіотичному тексті чи ідіотичному посилі від Китаю жодного разу не вжито слово «війна». Вжито дивне нейтральне слово «криза». Криза може бути, китайці, економічна. Китайці, конфлікт може бути в мене з моїм сусідом через те, що на балконі, наприклад, опинилися якісь брудні речі, які занесло із його хати. У нас, китайці, війна. Якщо ви цього не розумієте, то винятково одне змусить вас переконатися в тому, що це не конфлікт і не криза. Абсолютна
і безумовна перемога України у цій війні, і повний, і абсолютний крах, і розпад Москви. Це те, до чого ми змагаємо. Тобто нам замало вже вигнати московита дикого до кордонів 91-го року. І ми зараз побачимо це в подальшому аналізі. Отже, тому у нас немає зон конфлікту, у нас є війна. Натомість робимо висновок. Я так думаю, шановне панство, що ця заява меншою мірою, тих 12 пунктів чи скільки їх є, меншою мірою адресована українцям. Тому що українці розуміють, що Китай переслідує винятково свої інтереси, зрештою, як і кожна держава. Але ця заява, звісно, адресована передусім головному опонентові, головному антагоністові Китаю – Сполученим Штатам Америки. І ось тут Сполучені Штати Америки, які вирощували саме таку модель світу, мають вступити у свою активну фазу протиборства з Китаєм або розв'язання проблеми американо-китайських взаємин. І ось між тим Китаєм і між Америкою опинилася наша свята, закривавлена українська земля, над якою висить дамоклів меч дикої Москви. Ось така геополітична розстановка. Найстрашніше в тій ситуації те, що Китай, можливо, буде постачати озброєння Москві. Це, власне, ключове у нашому з вами аналізі. Бо всі ці слова, нехай вони запхають собі кудись. Інша річ, що може стати наслідком після цієї заяви. І тут, звісно, мала би адекватним чином діяти Сполучені Штати Америки, тому що Китай економічно зацікавлений передусім в ринкові збуту на континент американський і в ринкові збуту на континент європейський. Їх явно не задовольняє збувати свої продукти дикій Москві. Їх задовольняє те, що вони задешево купують москальські енергоносії. І такий стан речей їх поки що задовольняє. А на Україну їм абсолютно плювати. І не потрібен їм тут ніякий мир. Їм потрібно протиборство зі Сполученими Штатами Америки. Натомість, очевидно, Сполучені Штати Америки усвідомлюють, що якщо вони не допоможуть Україні збройно захистити свої терени, то це буде не просто поразка України. Це буде поразка Сполучених Штатів Америки, Європейської Унії, і це буде перемога Китаю, який посилає світові наративи вбивства, наративи війни, запаковуючи їх у слова миру. Крім того, в обхід санкцій постачає відповідні чіпи Московії, щоб Московія далі виробляла ракети чи дрони, і ті ракети влучали у наші спальні. Ось такий собі китайський миротворець. І ця миротворчість Китаю особливо зросла із другим роком війни. Тобто Китай винятково активізувався, власне, у своїх взаєминах, передусім зі Сполученими Штатами Америки. Якщо казати дуже зрозуміло і одним реченням, то якщо спершу шантажувала Москва Європу з допомогою своєї ядерної зброї, то тепер у стадію шантажу вступив саме Китай. Тобто рахуйтеся з нами, а пряма участь у війні – це лише питання часу. Натомість сподіваюся, що Сполучені Штати Америки мають у своїх руках такий важіль, який називається санкції, аби попередити постачання зброї в Україну дикому ворогові із рук Москви. Яка позиція тут Зеленського? Позиція Зеленського правильна. Зеленський намагається розпочати переговорний процес із Китаєм. Зеленський також володіє ватою слів. Промови йому пишуть гарні. Ось зустрінуться двоє. Варто, аби вони переговорили. Але дуже цікаво, що Китай насправді відмовляється від таких перемовин із Зеленським, очевидно усвідомлюючи свою абсолютно вербальну поразку перед правдою слів президента України, бо народ України демонструє нечуваний героїзм сьогодні. Але, кажуть мудрі люди, краще погано говорити, ніж добре воювати. Тобто нам треба усе зробити для того, аби Китай не передавав Московії зброю. А задля цього можна використовувати будь-які методи. І серед них дипломатичні також. Інша річ, що ми чітко побачили, що Китай не має позиції нейтральної, що Китай не має позиції позитивної щодо України, що Китай реально став на бік Москви.
Отже, шановне панство, це такі найважливіші посили китайської мови, китайського чину, китайської деспотії, у центрі якої опинилися ми з вами. Але, звісно, що і є дуже приємні речі сьогодні, і про ці приємні речі я конче мушу вам повідомити, тому що це не просто вишенька на торті. Ми пам'ятаємо про те, що наша бесіда завжди закінчується вишенькою, але вишенька на торті особливо вербалізована. Читаю. Сьогодні 5 наших регіонів били, атаковані безпілотниками, бойові дрони розрушили жилі строєння в Білгородській області. В Туапсе також били, замечені безпілотники і произошов пожар. Боже, як мило! На терміналі Роснефти. Що це таке Роснефта? Бойові дрони били замечені в Брянській області і в Адигеї. О, як далеко дрони залетіли! Це, мабуть, НЛО. І 5-й регіон – Московська область, де безпілотник упав рядом з газовою станцією. Боже, як зворушливо! Що ж це сталося? Географія! Атаки безпілотників, як видите, масштабна. О, як страшно! От южних границь до Центрального федерального округа. У мене куча вопросов. Тепер, якийсь дивний звук, напевно, буква дивна, «Ето наша нова реальність?» – запитують московити. Скільки регіонів буде в слідуючу атаку? У Міноборони є план защити наших городів? Хто-то готов дати гарантії безпечності нашим людям? О, московити заговорили про безпеку їхніх людей, тому що на їхніх територіях, ближніх, дальніх і дуже віддалених, з'явилися НЛО? Боже, як зворушливо! І знаєте, кому належать ці слова? Допоможіть мені, хто це така? Якась тина? Я знаю, що українською мовою означає тин. Тин – це загорода. От нам таку залізобетонний тин треба вибудувати між Україною і Московією. Якась тина, а далі таке – кан, де, ла, ки. Ось ця кина, тина. Тина канделаки перейнята тим, що літальні апарати, безпілотники облетіли нещодавно усю неохопну Московську Федерацію. Неабияка вишенька на торті, правда? Я сподіваюся, що це стане системним явищем, шановне панство. Ну і остання вже оздоба на нашому смачному тортикові з допомогою літальних апаратів над дикою Москвою – це сьогодні. На аеродромі в Мелітополі підірвано феєрично базу окупантів. І останнє, що ми конче маємо з вами згадати. 28 лютого 2018 року Конституційний суд скасував все-таки закон Ківалова-Колісніченка. Я боролася за це від червня 2014 року, ініціювавши подання до Конституційного суду. Ми провадили разом з свободівцями цю справу від 2014 до 2018 року. І ось 28 лютого 2018 року Конституційний суд нарешті скасував мовний путінський закон. Так само ми і згорнемо рано чи пізно цю державу, якщо будемо зберігати силу духу, якщо будемо зберігати нашу внутрішню єдність і як будемо давати чіткі характеристики тому, хто для нас ворог, хто друг, а хто просто попутник. Отже, до зустрічі наступного разу. Слава нації, смерть ворогам. Не забудьте підписатися на наш канал, не забудьте поширювати нашу інформацію. Ми наблизили нашу перемогу на ще один тиждень. Весна вже прийшла. Так само прийде наша тріумфальна перемога. Але будьмо уважні. Слава нації, смерть ворогам.